Мешканець Київщини, керуючи автомобілем «Лінкольн», на смерть збив пенсіонера. Трагедія сталася увечері 11 вересня на трасі Луцьк-Рівне у селі Дерно. 60-річний житель Київської області, керуючи автомобілем «Лінкольн», допустив наїзд на пішохода. Він загинув на місці події, його особу встановлено. Це 69-річний житель Луцького району. Транспортний засіб з місця події правоохоронці вилучили. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Наразі усі обставини цієї ДТП встановлюються. Водій був тверезий.